Свині не винні. У Дніпрі підприємство з переробки м'яса без світла і води провело 4 доби. Такі наслідки масованої ракетної атаки рашистів по енергооб'єктах України 16 грудня. Ворожі нападки звели технологічний процес на м'ясокомбінаті «Собаці під хвіст». Виробничі лінії та морозильні камери не працювали, у цеху холоднеча, а свини довелося утримувати до появи світла. Як підприємство, що забезпечує свининою 50% споживчого ринку Дніпропетровщини, переживає нестабільність електропостачання, далі в сюжеті. Ці паці подолали шлях у 170 кілометрів з одного з найбільших в Україні свинокомплексів. З Криворіжжя на Дніпровський м'ясокомбінат їх привезли ще минулої п'ятниці, 16 грудня. Тоді й мали відправити на переробку. Та того дня росіяни вкотре атакували ракетами енергетичну інфраструктуру України. В області виникли перебої з електрикою. Технологічний процес на підприємстві зійшов на нівець. Временний ізолятор для того, щоб всі не обстоялись, тобто стрес у них пройшов, вони спокоїлись і свободно йшли на убой. У цьому хліві свині мають перебувати до 6 годин. Цей час давно сплив, а світло, яке необхідне для виробництва, так і не з'явилося. Тож паць довелося ще й підгодовувати. Стандартна свиня 110 кг. При відстої вона втрачає десь до 2%. Ми підкармлюємо їх там і підпаюємо. Але по технологічному процесу це не повинно бути. За технологією, на м'ясопереробному підприємстві електриці підпорядкований практично кожен етап – від забою свині до упаковки товарної продукції. Убой зробити без електричества води взагалі не те, що його невозможно зробити. По обвалці так же само. Ми можемо сырье обвалити, але упаковати ми не можемо. У нас дуже стоїть мощна упаковочна машина. При упаковці ми отримуємо сроки. Якщо ми продукт не упаковуємо, відповідно, після обвалки сроки сокращаються в рази. Відповідно, м'ясо відкрите – це 48 годин реалізації. К сожалению, в наших условиях це тяжело зробити. Без електрики і ні туди, і ні сюди. Охолодження, зважування, вентиляція. Владислав на обвалці свинини каже, відокремлення м'яса від кісток чи не єдиний процес, який дозволяє працювати попри брак світла. Проте недовго. Холодно, руки замерзають, води немає, нічим помити, ні інструмент. Відсутнє гігієни. Просто. Тому що це все технічний процес. І все дуже-дуже плохо. На підприємстві констатують перебої з електрикою останні 2 місяці, але підпланові відключення підлаштувалися, для цього придбали генератор, а кількадобова відсутність світла вперше, вона паралізувала виробництво і генератор не рятує. Якщо ми будемо це робити через генератор і через закупну воду з усім іншим матеріалами, відбудеться дуже суттєво подорожання продукції. І ми не зможемо конкурувати в ринку. Дніпровське м'ясопереробне підприємство, яке входить до складу провідного українського холдингу KSG «Агро», в умовах війни робить свій внесок у попередження продовольчої кризи. Свіжу свинину відправляють на прилавки крамниць не тільки Дніпропетровщини, а й Харківської та Запорізької областей. Закривають і гуманітарні потреби. М'ясом забезпечують шпиталі та військові підрозділи. KSG «Агро», воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу, не тільки за Дніпропетровську область, за Харківську і Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що KSG «Агро» на сьогоднішній день працює і забезпечує якісну м'ясну продукцію весь цей регіон. Та нестабільність з електрикою сьогодні поставила під загрозу стабільну реалізацію продукції. Перероблену свинину відвантажують у мережі супермаркетів з перебоями. Крім того, магазини через ризик зануритися в темряву на невизначений строк скоротили замовлення. Аби підлаштуватися під нові виклики, графік роботи персоналу зробили гнучкий. Якщо світло з'являється вночі, не гребують і нічними змінами. Люди на блекаут відповідають солідарністю та взаємодопомогою. І навіть при вимкненому світлі... Ненавиді морков. Я можу сказати одно, що... Русський корабель, іди ти нахуй, Україна, понад усе. Тільки так. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».